паскалама, урід Даша ташлама, і кікуші саванма, що є тобі йолкома. Топер, так, і пірташа піть аста, а дяванюк ярапар, ярапіні пір'єпар. Ура, хушсати шлама, ура, кірлямар, аста куба скалама, на янача кірлямар. Шавра щільбик, шавранза, кипі вишневі штереть, кими бегех яранза, марука телентереть. Так мак, ури тукмак, торос тигери, щин телензе тодари.